Без авто життя годі уявити, а прості правила стали звичними. Це справна машина, увага і дотримання правил дорожнього руху. Про ситуацію на закарпатських автошляхах говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі М-Студіо. Мої вітання. Сьогодні ми у гостях в управлінні патрульної поліції Закарпаття і говоримо про статистику, поради із речником цієї організації Ернестом Завадським. Вітаю. Вітаю, Ірина. Що ж, 24 лютого змінило життя всіх українців. Як це вплинуло на роботу патрульних? У нас і так служба така, що ми постійно знаходимося в зоні потенційної небезпеки і ризику, але з повномасштабним вторгненням Росії ми стали ще й медиками, ми стали волонтерами, ми стали багатофункціональним таким універсальним українським солдатом, який насправді не тільки несе службу в громадському блоці безпеки і на дорогах, так, у сфері правил дорожнього руху, а й загалом, тобто наші там воюють, наші патрульні поліцейські, а тут ми в тиловій області намагаємося зробити все, аби вони були усім забезпечені, аби не переймалися за свої сім'ї, за своїх рідних, які знаходяться тут. Жоден патрульний, жодна патрульна нікуди не виїхав, нікуди ніхто за кордон не поїхав, тобто звісно, це було шоком, але тим не менше всі згрупувалися, керівництво нас зібрало, повідомило про посилений варіант несення служби, і ми продовжили свою роботу. А що означає посилений варіант? Тобто більше кортежі чи більше часу роботи? Звичайно. Посилений варіант служби з 24 лютого – це означало, що ми збираємо увесь особовий склад, ми залучаємо додаткові екіпажі. Також керівництвом було прийнято рішення створити добровольчі батальйони, які до сих пір заступають на службу з патрульними поліцейськими. Це люди, які виявили бажання підтримати патрульну поліцію і загалом у свій можливий спосіб Збройні сили та правоохоронні органи. Це охоронні агентства. І вони спільно з нами заступали і заступають досі на патрулювання. Деякі працювали над виявленням порушень навіть у режимі особливого патрулювання, тобто на своїх транспортних засобах і при виявленні порушень. Вони повідомляли безпосередньо нас, екіпажі реагували. Тобто весь командирський склад керівний був задіяний максимально, так само, як і патрульні поліцейські на лінії і офіс апарату управління нашого. Власне, Закарпаття прийняло найбільшу кількість переселенців як мирний регіон. Багато йшло і транзитом, і чимало з них їхали і автівками. Тобто регіон явно перевантажений. Так. Як вам вдається контролювати ситуацію? Тут йдеться більше не тільки про нашу роботу. Тобто ми працюємо, не тільки одна патрульна поліція працює на вулицях, на дорогах, міста, області, території обслуговування. Це взаємодія з усіма службами. Це Державна служба з безпеки на транспорті, яка займається великоваговим транспортом і контролем за їх перевезеннями, за дотриманням чинних норм. Це головне управління Нацполіції в Закарпатській області. Тобто це всі служби, які працюють на території області, на території нашого обслуговування. Державні служби, з якими ми в режимі спілкування, єдиної дислокації, виконання всіх обов'язків чинного законодавства співпрацюємо. Тобто це дуже-дуже великий механізм, який має дуже-дуже багато деталей і шестернів. Власне, яка ситуація наразі на автошляхах Закарпаття? Як змінилася статистика, можливо, в порівнянні з минулим роком? Дуже доречне питання, натомість важко порівнювати періоди, тому що в умовах війни говорити про якусь тенденцію досить порівняльно важко, так? Зважаючи на те, як ти сказала про перенасиченість області, область не була готовою, в принципі, і в мирний час приймати стільки людей. Тобто тоді могло йтися про якихось туристів, про якихось близьких родичів, так, наших мешканців. Натомість зараз, за офіційними даними, у нас перебуває 300 плюс тисяч осіб. Ми всі розуміємо, що це серйозне, велике одне місто, грубо кажучи, так, переїхало в Закарпаття. І всі ці люди мають велосипеди, всі ці люди мають транспортні засоби, всі ці люди пересуваються вулицями, дорогами, містами, селами. Тому, звичайно, що потенційно більше стає ризиків виникнення і дорожньо-транспортних пригод,
І кримінальний блок нікуди не дівся, тобто не приїхали всі тільки законослухняні, не приїхали всі тільки порядні люди, які дотримуються чинного законодавства неухильно. Так само приїхали люди, які, на жаль, здійснюють правопорушення, як адміністративні, так і кримінальні. Статистично, якщо говорити про те, що нас справді болить, то це, звичайно, дорожньо-транспортні пригоди. Я підготував деяку статистику, наприклад, вже станом на сьогодні, з січня і до сьогоднішнього дня, у нас трапилося 982 дорожньо-транспортні пригоди. Це тільки на території нашого обслуговування. Насправді, на території області їх трапилося значно більше. Ну, 1069 трапилося за аналогічний період минулого року. Так? Тобто, можемо сказати, що є якась тенденція на зниження, але загалом це багато. 8%, якщо порівнювати виключно періоди, то на 8% дорожньо-транспортних пригод стало менше. Натомість це все одно багато. Але зважаючи на кількість людей, які перебувають в області, то ну, це терпимо, ми можемо впоратися з таким навантаженням. Але, звісно, закликаємо неухильно дотримуватися всіх правил, бо саме вони впливають на травматизм, саме вони впливають дотримання правил, точніше впливає на те, аби не виникали дорожньо-транспортні пригоди. Ну і, звичайно, погодні умови дуже багато відіграють. А яка статистика смертельних аварій? Чи загалом, на жаль, за зазначений період, про який ми говоримо, внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло 13 осіб. Таких пригод було 64, а травмувалося в них понад 80 людей. Тобто це справді багато. Якщо говорити про причини автопригод, можемо говорити, що дуже часто до нас, до речі, звертаються з тим і журналісти, і інші медійники, скільки з вини нетверезих водіїв. Насправді, у відсотковому співвідношенні це не так багато. Тобто всього 4% дорожньо-транспортних пригод трапляється з вини нетверезих водіїв. Хоча ми постійно наголошуємо, що нетверезий водій – це велика небезпека, тому що ці 4% у відсотках – це небагато, але це понад 60 випадків від загальної статистики. Тобто понад 60 водіїв нетверезих – це причина того, що сталася дорожньо-транспортна пригода. А ще які причини такі найпоширеніші? Найпоширеніші причини – це в загальному це ігнорування правил дорожнього руху. Якщо більш конкретно, от, наприклад, порушення правил маневрування. 365 випадків. 365 випадків – це 37% від усіх ДТП. Тобто неправильно зманеврував – став причиною ДТП. Так. Або, наприклад, що у нас перевищення безпечної швидкості руху – 29%. Грубо кажучи, третина – це 281 випадок. Суто через те, що водії не дотримуються швидкісного режиму. Тобто для водіям здається, що обмеження 50 км на годину – це не обмеження, вони собі дозволяють їхати більше, ніж 70, це вже є порушення, і внаслідок цих порушень стаються пригоди. Власне, нагадайте, яка територія обслуговування у вас і особовий склад, можливо, який обслуговує? Ну, зараз у нас працює в нас понад 400 працівників, це разом з апаратом управління, разом з ТОРом, тактико-оперативного реагування група. І наша територія обслуговування – це дорога до ЧОПа, це сам ЧОП, це Ужгород, звичайно, Мукачево, траса М06, перепрошую, це аж до Нижніх Воріт. Це наше обслуговування. Ну і, звичайно, якщо стосується відділу безпеки дорожнього руху, це відділ, який дивиться за порушенням утримання вулично-шляхової мережі, за забрудненням, за знаками, усіма вказівниками, за усіма схемами погодження організації дорожнього руху, то це вся область. Тобто відділ безпеки дорожнього руху нашого управління займається роботою по усій області, всі дороги абсолютно обслуговує. Чи відчувається брак кадрів? Важко відповісти. Кадрове питання фахове, воно завжди у нас було в пріоритеті, тому що ми намагаємося, і керівництво, департамент патрульної поліції намагається забезпечити якісним кадровим складом свої підрозділи, свої управління, точніше. Натомість, ну, зараз у нас, наприклад, понад 15 людей на війні. Тобто, звичайно, що це зміна навантаження, тому що якщо в середньому на один екіпаж приходилося до війни плюс-мінус 10 викликів, то зараз мінус 15 людей – це повноцінних мінус
4-5 екіпажів на всі зміни. Тобто ці виклики падають на інших працівників. А чи збільшилася кількість самих викликів? Я б не сказав, що вона критично збільшилася, тому що та частина громадян, яка була свідомою, яка була, скажімо так, тою, яка дотримувалася і до війни правил і законів, так, то вони і далі дотримуються. І, на щастя, сказати про критичне збільшення викликів ми не можемо. Так, їх багато, так, збільшила кількість людей, збільшилася в області. Але про те, що ми не можемо впоратися з обслуговуванням викликів, на щастя, ми зараз не говоримо. А які наймасштабніші були такі ДТП, чи, можливо, якісь резонансні ситуації на автошляхах краю? Звичайно, це ДТП з загиблими, це ДТП з травмованими. Наприклад, вчора у нас на території обслуговування трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. В одній з них троє травмованих за одну секунду буквально. В іншій дорожньо-транспортній пригоді, на щастя, без потерпілих, це з вини однієї водійки. Вона була тверезою, її освідчили на стан сп'яніння, не впоралася з керуванням і просто біля одного з супермаркетів, біля Боздоського парку, потовкла ще 6 автівок. Отак за 2 секунди, виїжджаючи, так. Вона виїжджала на зустрічну смугу, випадково не впоралася з керуванням. За її поясненнями, натиснула педаль газу, аби уникнути зіткнення із автівкою, яка їхала їй назустріч. Ну, уникнула з однією, на жаль, потовкла ще 6. А де більше аварій трапляється? Все ж таки в межах населених пунктах чи на трасах? Окремого поділу я б зараз не впевнено відповів, що це траси, але, скажімо так, якщо у місті це не або в населених пунктах це незначні дорожньо-транспортні пригоди часто, так? Тобто в народі так звані стукани, так люди називають ДТП без потерпілих, де просто є механічні пошкодження там двох автівок або більше, то на трасі ми говоримо про швидкість. І наслідки цих дорожньо-транспортних пригод зазвичай значно важчі, ніж у містах. А який він? Сучасний поліцейський, патрульної поліції? Мабуть, відданий. Я вже зазначав, ми дуже пишаємося тим, що наші патрульні нікуди не поїхали, ніхто не покинув роботу, ніхто не звільнився, не перевівся. Зараз ми помітили, що він більш жорсткий. Ну, цього вимагають реалії, на жаль. Патрульний поліцейський – це такий служитель громаді і закону, який зараз ми бачимо, який готовий не просто прийти на допомогу 24/7, який бере важку зброю до рук, який працює зараз з артилерією у гарячих точках, у точках проведення активних бойових дій. І це патрульний, який у фронтових зонах присилає повідомлення про те, що не приймайтеся, все буде добре, ми вас захищаємо, ми разом із Збройними силами працюємо. Тобто це той патрульний поліцейський, яким можна пишатися, яким ти тут, в Тиловій області, бачиш, відчуваєш його роботу, підтримку і пишаєшся. Це у нас там багато колег, і ми часто з ними спілкуємося. Нам насправді приємно розуміти, що ми серед тих, хто боронить державу, ми серед тих, хто дає відсіч ворогу, і ми серед тих, хто, звичайно, абсолютно повен є впевненості. І наша позиція така, що ми переможемо. І ми щасливі, що у нас є можливість боронити наших дітей, співгромадян, жінок. До речі, про жінок. Гендерне питання торкнулося і патрульних. Скільки маєте на службі жіночої статі? Жінок у нас зараз понад 35% працює в нашому управлінні. Це, до речі, жінки не тільки, які працювали з самого початку або прийшли, це і ті, хто приїхали до нас із областей, де не було можливим, із тимчасово окупованих областей, де не було можливим нести службу. Вони зараз, ну, як дівчата, так і хлопці, понад 30 людей, вони приїхали, служать разом з нашими закарпатськими патрульними, тут проживають, несуть службу. Ну і, власне, які поради дасте водіям? Насправді, порада як водіїв, так і як для водіїв, так і не для водіїв, одні й ті самі поради. Це невхильно дотримуватися чинного законодавства. Не зовсім автомобільна порада, але підтримувати і донатити на Збройні Сили України. І, звичайно, вірити в перемогу.
Що ж, дякуємо вам за такі поради, за вашу роботу. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.